Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Сьогодні працюємо разом із вами. Запросили до студії гостей, аби поговорити на тему роботи з людьми з вадами слуху. З 10 липня 2020 року в Запоріжжі та Запорізькому районі молодіжна організація «Наше щасливе життя» запустила особливий двомісячний соціальний освітньо-практичний проєкт «Несмертельна тиша і COVID-19», під час якого тривали відкриті освітні і практичні заняття у форматах онлайн і відеолекцій та індивідуальні консультації, що супроводжувались субтитрами та сурдоперекладом. Йдеться на офіційному сайті організації. Чи зацікавились проєктом Запоріжжя? Чому навчали людей з вадами слуху, як реалізовуватимуться проєкти учасників, про це та інше говоритимемо сьогодні. Долучайтеся. А долучатись можна і до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Долучайтеся, аби поговорити із нашими спікерами. Олександр Кахай, голова молодіжної організації «Наше щасливе життя», та Владислав Катін, волонтер проєкту освітнього гуманітарного проєкту «Несмертельна тиша і COVID-19», також волонтер громадської організації, сьогодні на студії. Вітаємо. Вітаю. Друзі, то чому та в кого з'явилася, власне, ідея цього освітньо-практичного проєкту «Несмертельна тиша і COVID-19»? Взагалі, ідея народилася доволі просто через те, що ось вже майже 10 років, як активно, офіційно працює наша організація. Один з напрямків – це допомога особам з вадами слуху і мовлення соціалізуватися. І плюс, я думаю, глядачі і слухачі пам'ятають про такі наші проекти, як безкоштовні школи жестової мови. Щороку ми їх проводили в Запоріжжі до 2020 року, якраз до карантину. І коли почався всеукраїнський конкурсний проект, називається він «Людяність і взаємодопомога», то, відповідно, ми теж туди подалися, наш проєкт «Фонд відродження» підтримав, і в рамках цього проєкту, як ви сказали, були заплановані різноманітні освітньо-практичні заходи, ну і, само собою, як така додаткова практична складова – це гуманітарні набори для молодих родин, нечуючих з маленькими дітьми. Пане Владиславе, чому ви долучилися і як волонтер до організації, і, власне, до цього проєкту? Ну, во-первых, я конкретно помогаю организации «Наша счастливая жизнь» уже не первый год. То есть мы с Александром сотрудничаем уже более 5 лет. Помочь решил, как минимум, потому что он пригласил меня как эксперта в области, ну, скажем так, как возможность людям без особых усилий заработать денег. То есть заработать денег в плане рекламы, как люди могут быстро обучиться конкретным, допустим, конкретным проектам. І зробити якісь власні. Ну так, безумовно, це, наприклад, онлайн-маркетинг, SMM, геотаргетинг і так подібне. Просто Влад у нас якраз один з найкрутіших в Запоріжжі області таргетологів і інтернет-маркетологів. І тому ми його запросили для того, аби люди з вадами слуху, вони, відповідно, можуть онлайн спілкуватися з замовниками потенційними або вже існуючими і таким чином заробляти собі гроші без якихось вкладень, без якихось ризиків. Обучитися по відеоурокам в інтернеті, тобто не потрібно ходити на курси, не потрібно отримати якусь додаткову професію. Грубо говоря, по примерам робіт інших людей, люди з проблемами слуха можуть обучатися і знаходити клієнтів, і заробляти вже на в перший місяць гроші на тому, що вони обучаються з допомогою інших людей. Питання в тому, як донести інформацію до людини, яка не чує. Чи залучалися, ви писали, що титри були, сурдоперекладачі долучалися. Наскільки це було актуально, наскільки це було правильно зроблене і зрозуміло?
тим, хто знаходився по інший бік екрану. Ми спробували такий формат, зручний для всіх верств населення в плані фізіології, тобто і для чуючих, і нечуючих. В нас експерти говорили голосом, вони, як на телебаченні зазвичай, займали пів екрану, і поруч сидів сурдоперекладач і сурдоперекладачка, яка не в маленькому віконечку, як на новинах раніше, да, типу показували там, що може, якщо ти дивишся з телефону, нерозбірливо, а повністю поруч з лектором сиділа людина, сурдоперекладач, і таким чином відповідала або перекладала. І, відповідно, додатково потім прописувалися субтитри, і, відповідно, якщо нечуча людина в записі дивилася відео, то лекцію, урок або консультацію, то вона могла подивитися і субтитри, і сурдопереклад, а звичайні громадяни могли це все почути, як то кажуть, наживо і прочитати титри. Ну, стосовно актуальності, більшість відео набрали за декілька, навіть годин, там, за декілька днів після їхнього оприлюднення, після прем'єр і ефірів, по декілька тисяч, по декілька сотень переглядів. Тобто деякі теми для них актуальні, деякі не такі затребувані. Відеоуроки розраховані були на чоловіків або на жінок? Адже, працюючи в інтернеті, тут є теж своя ось така сублімація щодо гендерної політики. Дивіться, в нас головна ідея була це інформаційно і практично допомогти нечуючій молоді і їхньому оточенню. Тобто ми не робили якихось обмежень по статевих або вікових категоріях через те, що всім нам хочеться їсти, всім нам хочеться одягатися, займатися улюбленою справою, заробляти достатньо грошей. І, відповідно, ми не робили якихось там окремих напрямків суто для дівчат, суто для хлопців. Чому? Тому що всі знання, навіть ті, які Владислав подавав як маркетолог, SEO, спеціаліст і таргетолог, їх можна використовувати незалежно від віку і статі. І, не знаю, мабуть, навіть трохи забігаючи наперед, в нас одна з учасниць, це дівчина Яніна, вона вирішила практично, як то кажуть, професійно займатися виготовленням і торгівлею рукотворів прикрас, рукотворних прикрас, і, відповідно, вона вивчала по відео наших, наприклад, маркетинг, ну, скажімо так, бази і просування, плюс потім ми їй допомогли створити професійну сторінку в Інстаграмі, це все ми засняли і потім додатково виклали, як наглядний приклад того, що все можливо, і плюс от вчора ми спілкувалися з Яніною, в неї, як то кажуть, ну не різко, але поступово збільшується кількість замовлень через те, що тепер вона професійніше до цього підходить, гарніше викладає, робить і викладає фотографії, і плюс додатково про неї дізналися інші. Чи означає це, що лекціями та відеоуроками можуть скористатися лише люди з вадами слуху? Чи може скористатися цими порадами будь-хто? Так, як ми трохи раніше казали, будь-хто хоче, охоче можуть переглянути відео в Ютубі, можуть загуглити, знайти ці матеріали і користуватися незалежно від їхнього віку, статі та фізичного чи іншого станів. Пане Олександр, ви зазначили, що декілька тисяч було переглядів під певними відео. Це, наскільки я розумію, не лише жителі Запорізької області. Щодо самих запоріжців, чи вони зацікавилися, не відстежували таку статистику? Якщо вірити Google Аналітиці та що через YouTube, то Запоріжжя переважно, ну, в основному по 70%, але так, як ми дублювали посилання на ці відео у різноманітних соцмережах, плюс додатково на інших новинарних сайтах, відповідно, охоплення збільшилося, і ми тільки раді тому, що більшість людей змогли скористатися цими знаннями і покращити свої там професійні навички або навіть якісь нові знання отримали. Це не може говорити про те, що у людей немає роботи, вони не знають, як заробити собі гроші. Ну, почему же? Это может быть просто как дополнительный заработок. То есть не обязательно, если человек уже работает, он не может заниматься дополнительно там, брать какие-то новые проекты. То есть, возможно, это может быть как дополнительный заработок для любого человека. То ли у него есть проблемы со слухами, то ли у него есть работа, то ли нет работы. То есть, независимо от нюансов. Тобто, так, наприклад, якщо бабуся або дідуся в селі мають вільний час, вони теж можуть чимось займатися. І якщо їм, наприклад, онуки або вони самі навчаться, викладатимуть в Інстаграм чи в Фейсбук чи в іншу соціальну мережу
певні фотографії. Тут уже зависит все, насколько это интересно бабушкам или дедушкам. То есть есть, допустим, бабушки, которые не знают, с какой стороны включить компьютер, а есть те, которые, допустим, могут и товар, там, допустим, на какую-то площадку добавить. То есть они примерно понимают, для чего они делают, как это сделать и так далее. И если у них, допустим, они понимают, что уже что-то у них работает, то есть там они нашли, как, допустим, продать, грубо говоря, мешок картошки. То есть они, допустим, хотят увеличить количество продаж. Они также могут смотреть наши уроки и, по примеру, так как мы еще дополнительно транслировали на экран поэтапно, как, допустим, создать сайт. То есть там не нужно особых навыков программирования, не нужно особых там годов обучения, вкладывания и так далее. То есть если у бабушки или у дедушки есть желание, то есть по нашим урокам, и, ну, в принципе, не только по нашим урокам, их море, по сути дела, в интернете, обучиться они могут. То есть главное – желание. Все. Друзі, говоримо із Олександром Кахайом, головою молодіжної організації «Наше щасливе життя», та Владиславом Катіним, волонтером проєкту освітньо-гуманітарного «Несмертельна тиша» і COVID-19. Про те, як, власне, тривав цей проєкт, чи зацікавились запоріжці, і чому можна навчитися, і попри те, що він на сьогодні закінчився. Усі тренінги та консультації тривали онлайн або в запису. Її найбільші проблеми виникали під час трансляції. Я одразу трохи доповню. Справа в чому, дивіться, консультації в нас поділялися на дві такі частини, два напрямки. Перший – це загальні, тобто через YouTube і через соціальні мережі. І були індивідуальні. Індивідуальних було більше, і вони відбувалися як онлайн по закритих каналах, так і безпосередньо в приміщенні, коли або одна людина, або там родина, або невеличкий колектив приходили на прийом до практикуючого психолога, психотерапевта і розбиралися проблеми цих людей і відповідно вирішувалися ці проблеми. Щодо інших моментів, то безумовно, так як в нас дружня велика команда і круті спеціалісти були, до яких увійшли правники, правозахисники, патрульна поліція, психологи, лікарі, волонтери і айтішники. Відповідно, цей проєкт не мав якихось там засторог або проблем. І плюс хтось відповідав за зйомку, хтось відповідав за монтаж, а лектори і сурдоперекладачі своєю частиною займалися. І відповідно, це був такий налагоджений, злагоджений процес, який дав свої позитивні результати. З огляду на те, що одна з підтем – це ковід, чи дотримувалися якоїсь дистанції, якихось правил, чи пояснювали, як правильно поводитися під час карантину? Безумовно, були і відповідні відеолекції, яку вела фтизіатр і медик Анна Іванова. Плюс під час зустрічей наочних, ну, тобто вживу з психологом і з HR, з бізнес-тренером Кирилом Дядьою, тобто теж всі дотримуються цих дистанцій і інших протикарантинних заходів. Ну і відповідно під час запису, наприклад, в студії, наприклад, був оператор-операторка, лектор і сурдоперекладач, все відбувалося відповідно до вимог, і таким чином, само собою, ми розповсюджували інформацію, і в тому числі, як зберегти своє здоров'я, життя, як убезпечити себе від такої пошесті. Ми, відповідно, перед зустрічами, тобто збиранням людей, міряли всім температуру, ну, тобто по всім правилам. Ви зазначили, що працювала над проєктом велика команда. Скільки, яка чисельність взагалі була? Ну, взагалі, якщо ми враховуємо лекторів, то виходить 12 осіб. Ну, не така вже і велика команда, з огляду на те, що над проєктами працюють і більші команди. Одна з частин цієї команди, ви зазначаєте, що це патрульна поліція. Власне, про участь патрульної поліції у проєкті розповідає Ірина Сергієнко. Працівники управління патрульної поліції в Запорізькій області активно приймали участь у реалізації проєкту «Несмертельна тиша». Інспектор відділу зв'язків з громадськістю Хайруліна Оксана Івановна розповідала про те, як попередити шахрайські дії проти осіб з інвалідністю, а саме проти осіб з вадами слуху. Також на базі управління у нас проходили спеціальні курси навчання жестової мови. Проводив їх голова правління обласної громадської організації «Наше щасливе життя» Олександр Кохай.
Декілька працівників управління патрульної поліції відтепер знають мову жестів і вміють елементарно спілкуватися з громадянами з вадами слуху. Якщо патрульні на виклику потребують більш детальної інформації від особи з вадами слуху, то тоді ми звертаємося за допомогою до професійного сурдоперекладача, а саме до Олександра Кахая. Жодного разу він нам ще не відмовив, завжди надає відповідну допомогу у сурдоперекладі. Ось так зазначила начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області Ірина Сергієнко про участь патрульної поліції у проєкті і взагалі про співпрацю із громадською молодіжною організацією. Дякую. Є що додати? Патрульна поліція крута, і інші представниці інших професій, і радіо, і телебачення теж круті. Всі ми круті, бо ми живемо в Україні. І, власне, якщо хтось хоче щось зробити, то є всі можливості долучитися. Звісно, було б желання. Патрульні говорили здебільшого про безпеку. Ви говорили про можливості навчання. Юристи говорили про захист і, наскільки я бачила з відео, про безпечний пошук роботи, правильно? Безумовно. Тобто ми брали різні напрямки нашого повсякденного і робочого життя. Тобто це збереження здоров'я і його зміцнення, це пошук, безпечний пошук роботи, це навіть попередження работоргівлі або інших негативних соціальних випадків, це робота в інтернеті як майбутнього підприємця. Знов таки, щодо підприємства були консультації щодо обрання найоптимальніших варіантів ФОПів або ТОВ, тобто фізична особа підприємець або товариство з обмеженою відповідальністю, вибір групи оподаткування і види звітування, види штрафів, як цього запобігти, як себе убезпечити від інших негараздів в плані професійному і особистісному. Тобто ми охопили всі напрямки, які можуть або вже постраждали, або які можуть постраждати через ті або інші карантинні обмеження. І, відповідно, знов-таки повертаючись до ваших одних з перших питань, да, тобто ці ролики, ці консультації і відео, вони універсальні як для осіб з вадами слуху, так і для осіб з іншими нозологіями і зі звичайним здоров'ям, незалежно від віку і статі. Навіть, в принципі, це може затрагивати тему вже діючих бізнесменів, которые, например, они не знают, как, тоже вернемся к вашему вопросу, кому это нужно и могут ли ваши уроки, скажем так, услышать, помочь другим, да. Помочь другим. Да, могут, даже действующим бизнесменам, возможно, нужно дополнительно узнать о каком-то виде рекламе, либо же как-то, допустим, увеличивать количество продаж, то есть, в принципі, уроки нужны всім, по суті діла. Від Івана питання. Взагалі, я наскільки знаю, люди з вадами слуху обмежені в виборі професій. Зокрема, вони закриті в лапках в певних установах. То чи навчали, як правильно спілкуватися, якщо в них є власний бізнес, або якщо вони хочуть його створити, із владою, із тими ж податковими інспекціями та іншими структурами, а також підприємцями одне з одним? Я дякую за запитання. Одразу хотів би сказати, що такі консультації в нас були разом з, то що я казав, HR-спеціалістом, тобто бізнес-консультантом. І справа в чому, дивіться, дійсно є обмеження для різних нозологій, є обмеження у видах професій і роботи. Чому? Тому що це відсутність будівельних спеціальностей, це, скажімо так, пряма-непряма заборона роботи в металургії або в інших напрямках, де люди через ті або інші обмеження у здоров'ї і самопочутті стані можуть потрапити в якісь небезпечні ситуації або травмуватися. Відповідно, це прийнято ще було, можна сказати, 100 років тому або навіть більше. І якщо навіть людина має якісь обмеження, хоче стати космонавтом,
як то кажуть, царям треба дивитися на можливості, але в будь-якому разі. А зараз у час інтернету, час таких можливостей, навіть людина сліпо-глухонема, тобто та, яка користується виключно брайлем і при цьому не бачить, не чує, вона може стати журналістом, да, і вести свій власний блог про космос, про подорожі і стати фантастом, фантасткою, і писати свої роботи, оприлюднювати. При цьому може поставити свій блог чи сайт на монетизацію і отримати таким чином не тільки визнання, не тільки відкриття власної там можливості, духовності або там потенціалу внутрішнього, але й заробляти на цьому додатково гроші. І, відповідно, якихось обмежень в цьому плані не існує. Продовжимо тему працевлаштування осіб з інвалідністю. Заступник директора обласного центру зайнятості Олег Іванілов дав нам коментар з цього приводу. Дійсно, є деякі питання, проблемні питання, які постають перед цими людьми. Тому що кожна людина з інвалідністю, вона чи ні, вона хоче якось жити в цьому соціумі, який создала держава для цих людей. І вони не хочуть відрізнятися від таких же людей, таких же місцевих жителів, як інші, всі інші. Вони не вважають себе людьми, які чогось не можуть зробити, тому що вони саме люди з інвалідністю. Тому всі ці послуги, які ми надаємо в центрах зайнятості безробітним, такі самі послуги надаються і людям з інвалідністю. Тільки є маленька відмінність, коли вони приходять к нам, щоб стати на облік в центр зайнятості, крім всіх тих документів, які вони надають просто безробітні, вони ще надають нам довідку медико-соціальної експертної комісії, де лікарі пишуть рекомендації для цих людей, яка робота їм доступна, яку вони можуть виконати, і фахівець центру зайнятості, він не може взяти на себе відповідальність за те, щоб направити людину на ту роботу, яку він в силу своїх можливостей не може виконувати. Тому що будуть якісь ускладнення, людина буде звертатись до суду, засобів масової інформації, казати про те, що ми не направили туди, я повинна працювати, але я не можу, тому що в мене там чи вади слуху, чи зору, чи щось інше. Тому до кожного безробітного людини з інвалідністю особливо відношення у спеціалізації служби зайнятості. Ось так зазначив Олег Іванілов, заступник директора обласного центру зайнятості, про працевлаштування людей з інвалідністю. Друзі, ми говоримо із Олександром Кахаєм та Владиславом Качиним, представниками молодіжної організації «Наше щасливе життя», про проєкт «Несмертельна тиша» і COVID-19, зорієнтований здебільшого на людей з вадами слуху, але і на інші категорії населення. Як гадаєте, ситуацію із працевлаштуванням, все-таки проєкт, який закінчився, але, можливо, діятиме в майбутньому ще, зможе змінити ситуацію? Я думаю, безумовно, чому? Тому що навіть мені писали в соціальних мережах мої знайомі і вже нові знайомі, які писали, типу, дякуємо, ваші лектори, ваші спеціалісти нам, як то кажуть, відкрили очі. І так само, як я казав про Яніну, ще декілька осіб, вони вирішили теж створити або одностраничні лендінги, тобто сайти-візитки на свої проєкти комерційні. Хтось там вирішив теж займатися будь-якими там невеличкими дрібними прикрасами або наданням послуг. І, відповідно, плюс Владислав в одному з перших відео розповідав про те, на яких біржах можна знаходити роботу, якщо ти володієш або не володієш іноземними мовами, як там працювати, співпрацювати з замовниками і як працювати так, щоб тебе накиданули. І таким чином, частково, так, дійсно, частина учасниць проєкту знайшли собі додатковий заробіток, хтось зараз планує, і плюс те, що ми казали про консультації психолога, більшість знизили свій емоційний напруження і якийсь там рівень страху, в тому числі через коронавірус і деяку невизначеність у подальшому житті, і, відповідно, проєкт існує і далі користуватимуться, сподіваюсь, попитом. В будь-якому випадку люди чувствуют поддержку, видят, что есть проекты, грубо говоря, которые могут им помочь в той или иной степени. И в любом случае это
Як надалі, чи підтримуватимуть лектори реалізацію проєктів учасників? Чи просто вони писатимуть, звітуватимуть вам, і ви будете собі ставити, як то кажуть, плюсик до карми? У нас 30 секунд. Дякую. І справа в чому, дивіться, ми допомагатимемо, консультуватимемо не тільки осіб з вадами слуху, через те, що ми за те, щоб наша Україна і Запорізький край розвивалися в усіх планах в позитивному русі. Тобто підтримку від лекторів можна отримати і звертатися по консультації. Друзі, говорили із представниками головою молодіжної організації «Наше щасливе життя» Олександром Кахайом та волонтером освітньо-гуманітарного проєкту «Несмертельна тиша і COVID-19» Владиславом Катіним, власне, про реалізацію цього проєкту, про те, що він не закінчився, про те, що ви можете долучитися до нього завжди. В студії працювали Олександр Паштенко, Юлія Сафронова. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».